На катері рятувальники патрулем пройшли близько 4 кілометрів річкою Південний Буг та Інгул. Порушень правил безпеки на воді не виявили. Потім на березі, на Флотському бульварі та на пляжі Стрілка рятувальники проінформували жителів міста про правила поводження на воді. Будемо старатися. Нагадуємо основні правила безпеки поводження на воді, а саме: не запливати за буйки, довго не засмагати на сонці, можливо отримати тепловий удар. Доглядати за дітьми. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонувати за номером 101. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.